які під виглядом ДБР сюди відірвалися. Покажіть, будь ласка, посвідчення. Покажіть, будь ласка, посвідчення, пане, для чого ви тут стоїте, на основі чого? Ви можете представити своє посвідчення? Можете подивитися мені в очі і представити своє посвідчення? Чи ви не можете подивитися мені в очі? Вас жодна людина не дивиться в очі? Ні, ви не вмієте дивитися в очі? Ні? От ви вмієте дивитися в очі. Представте мені, будь ласка, своє посвідчення. Ви є представник Державного бюро розслідувань? Чи ні? Можете ви мені довести, що ви є представником Державного бюро розслідувань?